грає таким складом, судьби і придумали. Пятий номер, десь Сергій, Литвиненко Олександр, шостий номер, перший номер, Крикун Євген, 22 номер, Калашник Віктор, другий номер, Дребідько Ігор, 15 номер, Гринець Максим, 13 Бурлай Максим, місто Черкаси, Цибулько Сергій, місто Канів, і на сьогоднішній ігри присутні також головний інспектор сьогоднішньої футбольної зустрічі, Легат Федерації футболу Черкаської області, Ніцак Микола, місто Золотоноша. Футбольний матч між командами Гузельнику Спартак місто Золотоноша і командою Люба Золотоніський район, рахунок матчу 1-0 на користь команди Спартак. Наступний субботи.
Нам не учитель.